Треба чітко усвідомлювати, що власної суб'єктності у цих людей, які називають себе там лідерами ЛНР і ДНР, не існує. Вони є повністю маріонетками Кремля, і вони просто виконують вказівки, команди, доручення, які звідти йдуть. І це є схема якраз Кремля зробити їх суб'єктом процесу, щоб подати глобально в усьому світі цей конфлікт як внутрішньоукраїнський. І тоді пробувати натягувати на себе роль там третейського судді, миротворця, якогось злагоджувача конфліктів і таке інше. Насправді, як тільки Росія припинить фінансувати, постачати зброю, забезпечувати військами ці анклави терористичні, ЛНР і ДНР розсиплеться впродовж декількох днів. І це всі розуміють, власне, ці маріонетки ці всі розуміють. Тут ми дуже чітко бачимо, що будь-яка спроба мати якусь власну думку, вона відразу жорстко Кремлем карається. Ми всі в цьому зацікавлені, я маю на увазі в не військовому способі вирішення конфлікту. Але це не означає, що ми будемо поступатись своїми принциповими підходами. От я впевнений, що парламент не сприйме ні в який спосіб спробу провести вибори не за українським законодавством і не по українським правилам. Тому ця позиція, думаю, вона достатньо зрозуміла буде всім сторонам і нашим західним партнерам.